Реставрація навчального корпусу початкової школи гуманітарної гімназії номер 23 на завершальному етапі, розповів начальник управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслав Глазунов. Як ви бачите, роботи вже на завершальному етапі. На сьогоднішній день йдуть внутрішні оздоблювальні роботи, де монтаж меблів, монтаж обладнання технічного. Я думаю, що найближчим часом, це максимум тиждень, об'єкт буде готовий. В свою чергу управління капітального будівництва готує документи щодо вводу об'єкта в експлуатацію, щоб вже можна було повноцінно розпочати навчальний процес. Загалом у нас зараз очно навчається 11 класів початкової школи. Так само 11 класів розташовано тут, таке співпадіння. Тобто, як тільки відкриється ця будівля, всі 11 класів перейдуть сюди. Після перемоги тут будуть розташовані тільки перші, другі класи. Будівельні роботи розпочалися ще у 2021 році. Тоді на цей об'єкт Житомирська міська рада виділила 40 мільйонів гривень. Під час робіт, під час демонтажних робіт виникли додаткові непередбачені першим проектом роботи. І на сьогоднішній день загальна вартість з новими нормами щодо влаштування аудиторій, з новими всіми додатковим обладнанням, те, що передбачено, тут і включено вже і ризики, пов'язані з COVID-19, так вже все, що потрібно було до змін, внеслося в коригування, і на сьогоднішній день загальна вартість стала 79 мільйонів. Також тривають ремонтні роботи по обладнанню укриття. У разі повітряної тривоги діти та вчителі матимуть змогу спуститися у захисне приміщення, що на цокольному поверсі навчальної будівлі. Є три виходи, що мають скоротити час для реагування. Обробка спеціальними ґрунтами фундаментів, гідроізоляція фундаментів, нова підлога. На сьогоднішній день в укритті зроблено все, і туалети, і ємності з водою технічною для обслуговування, монтується вентиляція, зроблено освітлення, побілені, пофарбовані підлоги. Все робиться для того, щоб в укритті були більш, там, назвемо так, домашні умови. Тетяна Скоростинська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.